Пам'ять загиблих у боях за Дебальцеве вшанували на пагорбі Слави в Ужгороді. На заході присутні представники влади, небайдужі громадяни та військовослужбовці. Бій під Дебальцевим – це був такий яскравий приклад того, що ворог він підступний і для нього немає нічого святого. Тобто він піде на все, аби знищити нас, не дивлячись ні на які правила, якісь моральні вказівки, я не знаю. Ну, це був бій, який, напевно, для всього світу показав, хто є хто. За словами військовослужбовця Андрія Акімова, Дебальцевський бій став величезним уроком для військових. Після того, як проаналізували все, що там сталося, всі наші як і досягнення, так і упущення, Збройні сили України, можна сказати, провели досить серйозну роботу, і це вже зовсім інше зараз, зовсім інша армія, ніж була тоді. Ми стали набагато більш готовіші і вже точно не допустимо таких подій. До могил закарпатських військових та меморіалу пам'яті загиблих на сході поклали квіти. Полеглих героїв шанували хвилиною мовчання. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять, вклоняємось перед нашими героями, котрі ціною неймовірних зусиль в січні-лютому 2015 року утримували Дебальцевський плацдарм. Надзвичайно важливий стратегічний рубіж, котрий давав можливість на той момент нашим військам перегрупуватися і створити ефективну оборону, не дозволити ворожим підрозділам проникнути внутрь нашої країни. Ми віддаємо їм шану і, звичайно, пам'ятаємо. В цей день ми хочемо сказати дякую та вклонитися тим, хто боронить Україну на Сході, а також шанувати пам'ять героїв, що не повернулися з війни, каже Роман Молдавчук.